Кирило Анатолійович Чумаков, хірург, головний лікар Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини, заслужений працівник ветеринарної медицини, почесний громадянин Хмельницького району, професор Кам'янець-Подільського державного аграрного технічного університету, автор 3 патентів на корисну модель, автор монографії про хвороби собак і 13 наукових праць, нагороджений 5 орденами, з-поміж яких орден за заслуги 3 ступеня, а також 8 медалями. Шановні хмельничани, ви всі пам'ятаєте, ми з вами пам'ятаємо такий художній фільм, який мав назву «Маска». І от один із головних героїв цього фільму – це була собака породи Джек Рассел. Скажіть, будь ласка, як звати вашу собаку? Дороті. Коротко Дора ми її називаємо, а по паспорту Дороті. Дороті. Скажіть, будь ласка, скільки їй років? Було літом в серпні місяці, в липні 3 роки, ну 3-4, 3-3. Ви знаєте, всі собаководи, всі кінологи обсуждають характер Джек Рассела. Вважається, що якщо його ставити одного в домі, в будинку чи в квартирі, то в квартирі не останеться ні плінтусів, ні карнізів, ні коврів, ні лінолеума. Він все собі поступово, поки власників, хазяїв нема вдома, він розбере все, поскладає по рівним стопочкам, наведе так називаємий свій порядок. От скажіть, от такі особливості утримання в квартирі такої енергійної породи собак. Ну, я вам скажу, ви згадали фільм «Маска», це реально ця порода. І десь півроку до року таке і було, але більше вона полюбляла жіночу косметику, дочкину помаду, дружини там всяку косметику. Ну, і з капцями, з тільками теж була проблема, але максимум до року. Ага, тобто дівчина остається навіть і в тваринному світі дівчиною, раз косметику любить. Десь так. Скажіть, а в неї були писенятка? Так, в минулому році в неї осінню було 4 писенятка. Одне родилось само, а 3 ми прийшлось нам кисірити. Але все добре, 2 цуценятка залишилось в Хмельницькому, 2 поїхало в Київ, 2 дівчатка. Тобто, поки все добре, чекаємо. Скажіть, Олег, а по характеру ця собака, от як вона відноситься до своїх хазяїв, до дітей, якщо вона спілкується з дітьми, чи до других видів тварин, там, коти тощо? До щенків вона гралася практично зі всім, що рухається. Це і голуби, і це міг бути і сімбернар, в куми йорк, і корова, і барани на рибалках. Вона грала зі всім, що рухається. Зараз це, я вам скажу, що напевно 3 в 1. Це і хороший охоронник дому, і дітей, і дружина, коли гуляє. І дуже гарний, класний товариш, улюблений сім'ї, вона може і погратися. Ну і відповідно охотник, вона мисливець, де вона почує десь якусь нору. Це норна собака, звісно, так? Такі як ягтер'єр, такса, так. Фокстер'єр, ага, зрозуміло. Ще таке в мене питання. Як вона проявляє свої чувства? От любов до хазяїна, там недовольство. Це ж холерики такі собаки, які не можуть ні хвилини бути на місці, так? Ну, якось вона має себе зайняти, вона сама собою грається, вона вас зачіпляє вдома, вона вам носить м'ячики, вона залазить на постіль, спить там. Ну, взагалі, отакі от особливості цікаві, які цікавлять
людей, які хочуть завести таку породу. Тому що коли навіть в нас питають, скажіть, будь ласка, якщо ми заведемо джек-рассела, нам прийдеться нову квартиру купляти чи не прийдеться? От такі питання задають. От такі цікаві питання. Ну, я вам скажу, то, що ви все перелічили, то присутньо в цій породі, але з приводу сім'ї, ну вона так само, як і хаски, вона оближе повністю любого мешканця сім'ї, родини. Вона є членом сім'ї. Звісно, вона відповідно вибирає собі вожака в стаї. На сьогоднішній момент ми так бачимо в нашій сім'ї, що вона вибрала, що вожак є я. Є одна особливість, у неї може бути таке щось собі накрути, що якусь річ або мою, або чиюсь іншу вона візьме біля себе і буде охороняти. В цьому випадку, звісно, тільки я можу це зробити, забрати, але як це родина. Скажіть, є така наука, біопсихологія, яка вказує і настаює на тому, що тварина копіює і повторює характер людини. Тобто кожна собака похожа на свого господаря. От ви можете провести таку паралель між своїм характером і характером своєї тварини? Копіює вона вас в чомусь? Чи вона живе своїм життям, вона має свій характер, свою власну думку собачу таку? От ви можете так провести? Ну, навіть напевно, що ні. Тому що я не бачив її характер і моїх рис, але те, що ми з нею на одній хвилі, вона мене розуміє достоменно, я її, це 100%. Я вам дуже дякую, Олег. І вам дуже дякую. Дякую. Джек Рассел Тер'єр. Породу вивів Джон Рассел у Великій Британії у першій половині 19 століття. Англійський пастор на прізвище Джек був азартним та завзятим мисливцем на лисиць. Тому у своїй селекційній роботі над породою він намагався поєднати спритність, швидкість та розум. Для створення породи Парсон Джек Рассел Тер'єрів схрестили з таксами і вальшкоргі. Невелика, рухлива та активна собака прямокутного формату. Важливими пропорційними характеристиками стандарту породи є: тварина більш розтягнута в довжину, ніж у висоту. Шерсть гладка і трохи жорстка на зламі. Вона добре захищає тварин від холодної погоди. У забарвленні переважає білий колір шерсті. Він розбавляється невеликими мітками чорного і рудого кольору. Рудий колір може мати найрізноманітніші відтінки – від жовтого до світло-коричного. При правильному догляді та утриманні Джек Рассел Тер'єри живуть до 16 років. Здоров'я вихованців міцне. Генетичних хвороб породи мало, але вони є такі, як дисплазія кульшового суглоба, хвороба Пертеса. Крім генетичних хвороб, расели страждають від глухоти, епілепсії, вивіхів колінної чашечки і глаукоми. Якщо говорити про хвороби порід собаки, брати Джек Рассела, це доволі енергійна собака, але все-таки теж є ряд хворіб, які притаманні цій породі. Це та сама дисплазія, тобто вивіх суставів, вроджена генетична хвороба. Це хвороби очей, сітківки. І, як, на жаль, така хвороба, як енцефалопатія. Ну, етіологія цієї хвороби, це може бути і посттравматична, це може бути хвороба після перенесеної інфекційної хвороби, це може бути після укуса бджоли, шмеля, якась алергічна реакція. І якщо брати цю породу собак, яка все-таки не така вже рідкісна в наш час, вона була рідкісна дуже давно, років десь 15 назад, коли вийшов в ефір фільм «Маска», треба звернути увагу на інфекційні все-таки хвороби. Ми, коли розказуємо про породні хвороби, ми забуваємо, що всі породи собак хворіють інфекційними хворобами. Вони одинакові для всіх. Це чума, інтерит, гепатит, аденовіроз, лептоспіроз. Якщо брати інтерит, це два інтерита, паровірусний інтерит і коронавірусний інтерит. Зараз у нас біда з коронавірусом на планеті, і я би хотів наголосити, що в тварин, в собак є свій коронавірус. Він називається коронавірусний інтерит собак. І взагалі за Джек Расселом, як і за любою другою породою, треба доглядати вчасно, робити щеплення, вчасно робити дегельмінтизацію, вчасно робити диспансеризацію, тобто догляд ветеринарного лікаря, це біохімія крові, УСД-дослідження, клінічний огляд. І тоді ніяких проблем з здоров'ям вашого Джек Рассела не буде. Любіть себе і своїх тварин.